У Миколаєві відбулась презентація електронного квитка для проїзду в громадському транспорті. Автоматизовану систему обліку оплати проїзду ще в січні ухвалили депутати Верховної Ради. Тож за кілька місяців безготівкові квитки мають стати доступними і для жителів міста Корабелів. Своє бачення електронного квитка представникам ЗМІ, депутатам і активістам презентували 7 компаній. Подібний сервіс покликаний не лише спростити проїзд громадян у комунальному транспорті, але й заощадити кошти. Це створення системи, в якій буде можливість мати електронну картку квиток або картка містянина для людей, які будуть нею користуватися, а також квиток за часом. Одна година, один день, один місяць. Для того, щоб нею могли користуватися гості міста та люди, які не так часто користуються квитком, для того, щоб мати його в електронному вигляді. Серед компаній, які презентували місту свої послуги, було товариство з обмеженою відповідальністю «ЛОТ». Воно вже співпрацює з Тернополем, Житомиром та Львовом. В перший місяць після установки устаткування в Тернополі прибуток компаній-перевізників виріс на 26%. А от львів'яни вже через два тижні повідомили про зростання прибутків на 20-30%. Раньше кондуктора они воровали эти средства, да, сейчас они все учитывается, каждая сборка по наличии, да, приходит с карточки, порождается билет. Это все учитывается, отправляется в процессе. У них нет возможности сейчас воровать на покупательной стороне бумажный билет. Автоматизована система оплати проїзду дозволяє розраховуватися спеціальною транспортною карткою, а деякі фірми пропонують здійснювати цю послугу і посередництвом звичайної банківської. Щоб стати власником транспортної картки, достатньо її придбати. В даному випадку автомат настроєний на 20 гривень. Ви скармлюєте йому 20 гривень, на ответ отримуєте карточку. Перша, звичайно, з трудом видається. Отримуєте карточку. На карточке, как правило, залоговая сумма. После этого вы карточкой можете пользоваться. Для примера стоит автомат. Вы кладете вот сюда внутреннюю карту, получаете информацию. На карте 20 гривен. Хочу пополнить карту на 3 гривен. Все, я пополнил. После того, как я карту убрал, он меня спрашивает, печатать чек, не печатать. Хочу получить чек. Щоб обладнати миколаївський пасажирський транспорт подібними системами безготівкового розрахунку за проїзд, знадобиться від 2 місяців до півроку, а ще приблизно 8 мільйонів гривень. Принаймні, стільки коштувала ця послуга Тернополю. А сьогоднішня презентація – лише початок запровадження електронного квитка у місті. Наталія Якобсон, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.